Так, друзі, до нашої студії завітали автори книги «Теж Бешкет» Дмитро Савченко та Олексій Бешуля. Доброго раночку. Доброго ранку. Чи прокинулись ви вже? Якщо ні, то чому? На половинку прокинулись. У нас просто інтенсивно було. Ми після Запорізької книжкової толоки одразу до вас. Там кілька годин на сон, там зустрічі з друзями, і от ми у вас. То для вас нормальний режим? Я думаю, да. Вже звикли? Вже звикли. Так, відомо, що ви є не тільки авторами книги «Теж Бешкет», а й автори спільного виробництва. Розкажіть, як так сталося, що ви почали писати разом? Ну, отак от, знаєте, як в містиці є така теорія тунелів, по якій є спорінні душі, вони в якийсь момент все одно зустрінуться і будуть робити щось разом. Ну, отак от у нас сталося, у нас от є видавництво «Залізний тато», там наш от такий ветеранський проєкт, ветеранський бізнес. Ну, якось треба було після бойових дій, після війни щось сублімовувати себе в щось хороше, щось прекрасне. Ну, ми вирішили от видавати книжки, займатися культурою, там, щось там про мистецтво розказувати. Наразі я тримаю цю книгу у себе в руках і вже декілька речень я встиг прочитати. Читаюся дуже легко. Це латинка, це українська латинка. На якій основі, на якій мові вона була написана? І чому нам так просто? І чому так? Ну, вона дійсно дуже просто читається. Я думаю, краще Дмитро. Це ви маєте зараз справу з цьогорічною розробкою українською новітньою латинкою. Вона називається «Новолап» або альтернативна назва – це «Крапкова латинка». Над нею працював цілий колектив. І займався цією розробкою не один рік. Ну і, власне, якби логічним підсумком їхньої праці став наш намір видати першу книжку новітньою українською латинкою. Головна мета цієї биткової системи – максимально чітко і достеменно віддзеркалити фонетичну природу української мови. Чому саме українська латинка? Чому саме? І на чому вона основується? Ну, це таке парадигмальне питання, тому що ми, даючи відповідь на поставлене запитання, можна заглиблюватися в різні царини, в царину ідеології, історії, світогляду. Але так, щоб коротко і в двох словах, ми вважаємо, що оця незавершена абиткова революція, вона надасть українцям можливість якось розширити свої культурні горизонти і більш вільніше і прозоріше комунікувати з іншими вимірами, з іншими культурами, з іншими цивілізаціями. Тому це відкриває для нас новий життєсвіт. Ага, і ще одне питання. Чому саме «Теж Бешкет» і з чого приводу ця ілюстрація? Боксер з люлькою. Боксер з люлькою пов'язаний з сюжетно-тематичним наповненням цієї книжки. Тому що боротьба. Ця книжка про якісь пригоди, про траблмейкерство, про хуліганізм, про якісь такі дуже небезпечні грані буття, життя. От. Ну, не те, щоб дуже небезпечні, але про витівки, хлопчачі витівки. А хлопчачі витівки, вони передбачають так чи інакше в якійсь мірі якусь штовханину. Тому зобразили боксера, він такий колоритний у нас, весь так, в татуюваннях. Дуже. У нього напис на стрічці «Мене Фрего». Це одне з гасел італійських добровольців початку 20-го століття. Століття періоду Першої світової війни. Буквально прикладається, як мені наплювати. Тобто це гасло італійський відчай дух. Мені наплювати, що буде зі мною, що буде там з моєю кар'єрою, з репутацією. А з якого приводу вам наплювати? А ми просто нам наплювати, тому що якось ми вирішили ексгумувати цей пласт культури. І це пов'язано з футуристом, з футуризмом, де й, власне, зі способом життя та способом мислення.
Зазначено, що це перша українська книга, написана українською латинкою. А взагалі, як часто в Україні експериментують саме з такими формами, саме з мовними формами чи подання? Чи тільки ви одні такі у нас? Ні, насправді це ж перші експерименти, це ще 19 століття, там кілька разів намагалися експериментувати з цим, видавали Кобзар латинкою. Драгоманов. Так, було. За фінансування. І потім, це, напевно, що років 10 тому, спробували зробити репринтне видання цього Кобзаря. Його зробили з цими правками Тараса Шевченка, який от також щось там намагався правити латинкою. Його видали, але це якесь таке от дуже обмежене видання, ми його не знайшли. От просто є новина, що його видали. А де його взяти, які книгарні, яке видавництво, от ми поки що не змогли. В скількох містах ви вже презентували цю книгу? І в скількох ще будете? Львів, Київ, Запоріжжя, сьогодні буде Дніпропетровськ, завтра в нас Маріуполь. Як ви думаєте, різниця між Львовом та Маріуполем буде якась, тому що це сприйняті так. І як відреагували у Львові, як відреагували на Насправді це більш таке, от як питання не до латинки, це питання до взагалі до міста, до наповнення культурного міста. І насправді у нас не буває такого, щоб на нас там кидались яйцями, помідорами, там ще якимось адекватно. Завжди адекватно. Просто в людей виникають питання. Люди починають цікавитись, а як, а чого, а що. І оце от у нас просто. То ми собі винайшли таку от як фішку, що ми будемо проводити літературні рейди. І от у нас на планах там ще там Суми, Полтава, Одеса, Миколаїв, там рейд Волинню, Луцьк. І просто нам більше так подобається, напевно, що коли на презентацію приходить саме цільова аудиторія, тому що самі розумієте, що в книгарні там от людина подивиться так, от будь-яку книжку, таке те, що вони от пишуть якось не по-нашому. Так, поза ефіром ми говорили про те, що латинки існує декілька видів, декілька напрямків. За основу цієї книги саме яка латинка лягла? Люди, критики, компетентні критики, які глибоко занурені в цей дискурс, зауважили, що в цій латинці є багато подібностей до гаєвиці. Гаєвиця – це саме та латинка, яка була розроблена Людовитом Гаєм, такий хорватський просвітитель. І він, якщо не помиляюсь, в 19 сторіччі розробив таку редакцію обіткової системи для хорватів, для того, щоб якось можна було дистанціюватися від сербських культурних впливів. Серби традиційно використовують вуковицю. Хоча б от Олексій нещодавно був на Балканах, я в цьому контексті можу йому передати слово для того, щоб він поділився своїми спостереженнями на предмет того, наскільки пропорційним є використання в самій Сербії гаєвиці і вуковиці. Дякую. Просто один із наших таких от проєктів, це все-таки, щоб ми з українською літературою виходили на ринки там Польщі, Словаччини, Чехії, балканських країн. Насправді, я скільки подорожував цими країнами, там за пару годин ти їх починаєш на слух розуміти майже повністю. Окрім там окремих слів, там окремих наголосів. Коли ти починаєш читати, ти зазвичай ти взагалі майже все розумієш. Тільки в Сербії у них існує як таке змагання між двома абетками, між кириличною і латиничною. І от у книгарнях у них завжди кириличною – це все, що видається за державної підтримки. Це все, що видається таке офіційне, там якісь там збірники законів, там якісь там збірники віршів, видані за підтримки Міністерства культури. Майже вся решта літератури, вона видається латинкою і десь там
в різних книгарнях, там співвідношення там 70 на 30, 40 на 60, саме на користь латиничних абеткін. І більшість людей, вони самі в там смс-ках, в переписках, вони саме пишуть латинкою. Uh-huh. І ну насправді цікаво. Я пам'ятаю, я коли тільки потрапив на Балкани в Словенії, зайшов в книгарню, і я так от захопив дівчину, яка продавала книжки, і кажу: слухай, а можна я от при тобі зараз почитаю, я тобі якось англійською понамагаюсь трошки перекладати, ну, щоб я розумів, чи я розумію все правильно. Ну, я нормально все читав, ну, переклад, там були деякі нюанси, але потім я такий думаю, а дам їй українську книжку, вона починає так от щось гортайка, ну, я, типу, я не розумію. Ну, для мене це як чужа абетка, я взагалі не можу це читати. І от після цього я точно що зрозумів, що все-таки треба спробувати, тому що будь-яка культура, вона... прекрасна тільки в змаганні, вона розвивається тільки в змаганні. Якщо у нас буде якесь мінімальне змагання між латинкою і кирилкою в Україні, ну, я думаю, це позитивно вплине і на світоглядні, на книговидання. Тут є абетка вже. Для тих, хто не зовсім так, розуміє. Так, писана нова українська латинка. Ось так от, вона вже у нас нова. Так, перейдемо до трішки таких нетворчих питань. Нам відомо, що гроші для видання саме цієї книги збиралися на спільні кошти. Чи вдалося зібрати повну суму для видання? Повну суму не вдалося зібрати, зібрали тільки половину, але добрі люди, меценати, допомогли. Вони зазначені на першій сторінці. Це і наш хороший друг, так сказати, споріднена наша душа, Юра Дмитренко. От, боєць, який отримав важке поранення на війні, і він зараз бере участь в Іграх героїв, та? Invictus. Потім марафон морської піхоти. Марафон морської піхоти. Він нам дуже допоміг в плані фінансів. Також допомогли хороші наші друзі, підприємці, які там співчували нам, які розуміли важливість цієї ініціативи. Тому от якось так по копійчині назбирали, і зараз намагаємося просувати цю тему, доносити до відома простого пересічного українця, що ось такі от є альтернативні культурні парадигми. І чи є в цій книжці біографічні моменти з вашого життя? Вона, власне, на основі біографічних моментів і створена. Ну, вони щасливі, та там все добре. Все щасливо. Ми, а що, ми схожі на нещасних людей? Подивіться на наші... В понеділок всі схожі на нещасних людей. Крім нас. Все класно, все чудово. Місто Дніпро нас наснажує, заряджає позитивною енергією. Тому, якби, ми відчуваємо себе самодостатніми, щасливими. І книжка у нас щаслива, заряджена і це перша ваша молодими книга. Нотами. Це ваша перша книга? Чи... Спільна книга. Так, спільна книга. Перша. А, чи далі ви будете планувати? Та, звісно, да, звісно. Будете випускати ще і теж українською латинкою? У нас планів дуже-дуже багато. Але наступна книжка, це не буду остаточно відкривати карти, але вона буде пов'язана з еротичною тематикою. Тому... Це вже цікаво. Ви обмовились про те, що ви вже отримали перші такі відгуки від критиків. А які відгуки були від пересічних читачів, взагалі від тих людей, до яких перші в руки попала книжка, от як ми з Костю? Ну, от ми взяли, в мене відгук одразу позитивний. Легко читається, все зрозуміло, все дуже... Саму сюжетну лінію ми не вникали, але перший відгук є. Що говорить? От прості люди, не дивлячись критики. Ну, у нас, ми взагалі намагались налагодити якийсь зворотній зв'язок із всіма нашими покупцями, читачами. І якось так у нас виокремилось приблизно якісь такі от три групи. Перша група – це люди, які казали, блін, це неможливо читати, все. Да, якось не по-нашому написано, то ми такого в школі не вчили. І все. Потім у нас була категорія людей, які казали, що все чудово читається, ну, от одразу, от з першого речення все пішло.
Але найбільша група, вони казали, що там кому 15, кому 20, кому 30 хвилин треба, щоб перелаштуватись. От воно повільно, потім пришвидшується і вже якось починається плавно читатись. Переналаштовується мізки, переналаштовується зорове сприйняття. І от найбільша група, які казали, просто кілька сторінок, там, я мучився, я старався, брав себе в кулак, брав свою волю в кулак і читав, а потім все нормально пішло, сприймається як нормальна українська. От мені, до речі, дуже цікава сама ваша думка з приводу, чи приймуть, тому що вже перший крок був зроблений, чи приймуть колись українську латинку як, я не знаю, як державну, можливо. Що ви про це думаєте? Та, мабуть, приймуть. Та, мабуть. Ні, ну, ми ж говоримо про... законодавчий рівень, так? Ну, це не від нас же залежить. Ні, а чи війде вона взагалі з флангу культури намагаємося якось проштовхувати в маси цю тему. А там вже як законотворці, народні депутати вирішать, так і буде. А якщо взяти, от, наприклад, той момент, що там писати смски саме українською латинкою, там спілкуватися, писати листи, чи буде таке чи ні? Як так, вже ж було. Так вже ж було. На межі ще тисячоліть, коли перші з'являлись мобільні телефони, і всі писали транслітером. Це ж вже букви ще писали четвірочку, і таке було, так. Так, мозок – це дивна річ для людей, вони швидко переналаштовуються. Друзі, дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали, і бажаємо дійсно вам натхнення в написанні нових книжок. Чекаємо вас з новими інфоприводами до нашої студії. Дякую за те, що запросили. Так, з нами сьогодні було Дмитро Савченко та Олексій Бешуля. Дякуємо, друзі.